Підвищена тривога, невідомість та стрес призводять до психологічного навантаження. Як же з ним впоратись та що допоможе? Запитаємо у психолога і психотерапевта Дмитра Соломатіна. Дуже раді бачити вас сьогодні в нашій студії. Пане Дмитро, добрий день. Добрий день. Ми всі переживаємо вже декілька, мабуть, етапів того, що зараз є, і того, що вже починалося колись. Зараз така вже стадія, мабуть, фаза, коли люди, може, не остаточно зробили свій вибір, але знають, що будуть робити сьогодні, принаймні, так? Але все одно ті стреси, хвилювання, вони залишаються, і дуже важко зрозуміти, скільки ж ми ще протримаємося, і скільки часу вистачить, щоб нам таки пережити оце все. Скажіть, будь ласка, пане Дмитро, чим це загрожує для кожного з нас на сьогодні? Чим загрожує? Ну, це, звичайно, кожної людини це досить по-різному може проявлятися. Але дуже багато людей вже якось з цією тривогою нормально себе почувають. Якісь страхи для них стали вже знайомими. Вони можуть знаходити підтримку у друзів чи у психологів. І так далі. Звичайно, коли людина якось заморожує себе, тоді вже слід щось з цим робити. А що таке заморожує? Це як? Це вона вже залишається на одному місці, так? Нікуди не виходить. Це коли вона заморожує свої відчуття, блокує їх у різних способах. Тоді краще звернутися до спеціалістів, щоб вони якось допомогли. Але бувають простіші способи щось зробити, щось сказати, щось бути потрібним, вдарити. Можливо, на а буває бути потрібним. Тобто для кожного своя буде підтримка. Пане Дмитро, от є зараз ті люди, які вже побували за кордоном, повернулись назад і починають, можна сказати, життя по-новому. Тобто все, що було колись, воно вже не працює, тому що людина змінилася, змінилася внутрішньо. Світ, в який вона потрапляє сюди, в Україну, він також дуже швидко змінюється, тому що кожен день ми отримуємо величезні стреси, і життя наповнюється, незважаючи ні на що, воно все одно працює. І важко адаптуватися і знайти себе в новому амплуа. Порадьте, будь ласка, з чого починати? Як на себе подивитися збоку? Чи є варіанти, з якими потрібно працювати, а можливо просто, не знаю, відпочивати якийсь час, а потім повертатися до справ? Що ви рекомендуєте як спеціаліст? Ну, це таке питання, як людині зорієнтуватися. І насамперед зорієнтуватися у себе. Тобто, наприклад, людина повернулася, вже немає місця роботи, яке до цього людина займала. Добре. Якийсь час прийдеться щось про це подумати, щось пошукати. Але насамперед звернутися до себе, які я маю, відповісти на питання, які я маю навики, ким я колись був, що я маю зараз. Наприклад, я в свій час довго працював на залізниці, а потім якось захотів щось інше. І я зрозумів, що хочу займатися, якісь компанії працювати, мати більше грошей, щось там робити, там проводити переговори і так далі. Я спирався на те, що я володію англійською мовою дуже добре. Ніколи не думав, що вона мені згодиться саме для тієї спеціальності. І я пам'ятаю, як мене обрали із 10 кандидатів тільки завдяки англійській мові. Все інше я не знав і гадки не мав. Тобто зорієнтуватися, все про себе пригадати та не боятись. От тут не боятися. Знаєте, ви зараз тут сказали не боятися. Це ж як треба, як після студентства, шукати собі нову роботу. Так. І, мабуть, ті страхи, які колись були, вони ще збільшуються. Тому що людина вже ніби доросла, боятися ж нема чого. А все одно вони нас доганяють і починають формувати нову особистість.
От як з цими страхами боротися, аби знати, бути впевненим, що ти зможеш, вже ж досвід є за плечима якийсь, так, якщо це людина доросла, і можна починати все спочатку. Є люди, які вміють спиратися на себе, тобто вони це здолають, не питання. Є ті, кому потрібна підтримка. У свій час, коли я думав йти на цю вакансію чи ні, де я знаю тільки англійську, я ще 15 пунктів, гадки немає, що це. Подруга, яка була в той час рядом, поруч зі мною, вона сказала, та йди. Я пішов. Тобто все. Ну так, і ти, як там кажуть, очі бояться, руки не хороблять, так? І було дуже багато цікавості до цієї професії. Менеджер по поставкам, вона так називалася тоді, і це було дуже цікаво. Ну, бачите, як добре, що є такий досвід життєвий, який нам допомагає розібратися в тому, що є багатогранність кожної людини, і вона може не щось одне робити, а може бути і там, і тут. А є такі люди, які можуть тільки одне щось робити. І от кажуть, я вмію тільки це, і все, більше нічого не вмію. Добре, можливо, це буде не так просто, бо вони так, не так багато буде вакансій для цього. Але якщо задатися ціллю, то можна знайти, можна говорити про себе у Фейсбуці, в Інстаграмі, усім знайомим, на усіх сайтах. Тобто дуже багато, є дуже такий простір великий, де можна про себе заявити. Угу. Пане Дмитро, ну є категорія людей, яка завжди про себе щось заявляє, так? Які постійно в мережі, де б вони не були, вони кожен день щось знаходять, про що говорити. А є люди, які більш такі інтроверти, їм не хочеться розповідати про себе, їм хочеться так тихенько десь там, можливо, рідним, якщо вони знають, а можливо, взагалі нікому. Ото там уже проблема. Чи потрібно себе ламати для того, щоб знайти відголос у суспільстві? Ламати, може, і не потрібно, але у якихось таких кризових станах можна щось зробити. Можна тихесенько щось писати в інтернеті. Можна так сказати усім своїм рідним, що, будь ласка, допоможіть. І це дуже добре робота, працює друзям. Бо я сам, так як маю велику аудиторію в Фейсбуці, в Інстаграмі, декілька разів мене так прохали допомогти знайти роботу, квартиру, одне оголошення на сторінці і багато варіантів для людини. І це працює, так. Зараз тим більше працює. Світ став більш комунікабельним, можна вже знаходити різні варіанти. Пане Дмитро, от з якими запитами до вас найбільше зараз звертаються? Я знаю, що ви працюєте постійно, і так розпланований час. Що люди хочуть? Чого зараз не вистачає? З якими проблемами зіштовхуються? Це дуже цікаво, але до мене звертаються з нормальними життєвими питаннями. Як завжди, жіноче-чоловічі відносини. Дуже багато чоловіків зараз у мене в роботі. 60-70% – це чоловіки. А чому чоловіки звертаються? Вони чогось бояться чи щось не виходить? Ні, в них, коли уїхали жінки, в них з'явилося простір для себе. Вони щось почали усвідомлювати. Наприклад, частина чоловіків почала розуміти, що вони чомусь жили для сім'ї. А для себе, що я хочу у відриві від жінки чи дітей, я не розумію. Це проблема. Чоловіки почали займатися собою, виходить так. Так. Чи вони зрозуміли, які саме конфлікти були з жінками. І зрозуміли, що ніколи, і почали їх вирішувати. А як ви думаєте, от чоловіки зараз, вони чогось бояться, там, чи є такі питання і проблеми, які неможливо вирішити? Ну, або дуже важко вирішувати, наприклад, якась загальна, можливо, проблема? Ні, я б не сказав. Є чоловіки, які якось турбуються за свій бізнес, якщо щось таке станеться, але при цьому вони мають свої накопичення, мають якісь варіанти, тобто люди бізнесу,
вони завжди мають щось на поготові, щоб якщо щось... Варіант Б. Так, угу. Варіант Б. Так, а і в нашому житті, мабуть, завжди треба мати варіант Б, тому що ніколи зараз не знаєш... особливо. Особливо так, тому що ми пережили вже і пандемію, живемо в війну. А як ви, як ви, от психолог, як психотерапевт, як ви вважаєте, от потрібно готуватися до чогось такого? Страшного, складного у війну, чи потрібно просто жити нормальним, спокійним життям. От як, знаєте, часто хочеться послухати якусь таку надихаючу пісню, надихаючих людей, які можуть сказати, та все нормально, все добре, наче легше стає, але ненадовго. А так, щоб себе так, так змусити себе вірити надовго, постійно. Я не думаю, що хтось може підготуватись якось, бо це такі умови, в які ми з вами, ніхто не потрапляв до цього, майже ніхто. А вірити треба постійно, так. Або знаходити тих людей, які можуть бути опорні, які вірять у перемогу, у те, що все буде добре, так. А підготуватись це дуже складно. Так, можна щось там почитати, щось, наприклад, мені дуже допомагає там те, що на уроках НВП колись у школі на військовій кафедрі. Так, це щоб якось орієнтуватись, але повністю підготуватись ні. Ну так, ми, знаєте, як кажуть, очікування страшніше, ніж те, що може статися. Тому що коли людина постійно в такій напрузі, вона просто ну не може розслабитися, не може нормально жити. З такими запитами приходять зараз до вас? З такими серйозними перенавантаженнями психологічними? Так, це волонтери. Волонтери приходять, так? І я одну-дві сесії давав волонтерам, які я знав особисто, я бачив їх перевантаження. Це було дуже важливо якось їх підтримати, щоб вони зрозуміли свій стан, щоб далі не було вигорання. Зараз багато в багатьох людей саме вигорання фіксується, але знати, що тобі погано, що ти вже не витримуєш, це одна справа, а щось із цим зробити, це дуже важко. Це інша зовсім справа, з якою людина часто ну, не може впоратись. Які ваші рекомендації будуть? Зараз просто дуже важливо знати, що треба робити, аби не було гірше. Що треба робити? Треба помітити, що, ну, що ти на грані цього. А коли вже не хочеться щось зробити, коли така втома, і тоді важливо зупинитись та зорієнтуватись. Що таке? Що мені зараз допоможе відновитись? А, наприклад, у мене теж був такий випадок, коли мені це стало потрібно. А для кожного відновлення своє. Для мене це було пересадити квіти у інші горщики. Цікаві, красиві, червоні. І цим милуватись. Тобто фізична робота. І естетика. І естетика, так. І це було дуже добре. Ну і, звичайно, можливо звернутися до спеціаліста, щоб детальніше розібрати, про що ваше вибирання. Бувають варіанти. Класний приклад ви, до речі, привели. І я знаю людей, які от ремонти роблять. Так? Кажуть, ну що ж зараз, як можна війну робити ремонт? Адже ніхто не знає, може прилетить, і той ваш ремонт взагалі нікому не потрібен буде. Але люди намагаються далі це робити. І багато фахівців, психологів особливо, говорять, що треба. Це як така потреба, ви ж не знаєте, чи так буде, чи ні. Але ви це зробите, і ви отримаєте задоволення так. Від результату, і від того, що ви робили його, так? Що ви вже стільки років жили, наприклад, там, не знаю, там, в нефарбованій квартирі, там, так? І ви це зробили, так. І ви побачили, що можна, що так, може бути ви життя. Ви можете, і це фізична робота, тобто ви можете свої якісь емоції, там, агресію, там, тривогу каналізувати, щось добре. Угу. Є дуже багато різних таких варіацій, коли люди займаються арт-терапією, наприклад, коли можуть помалювати, сходити десь прогулятися, піти з друзями зустрітися. Ну, тобто, насправді є багато варіантів, але чомусь ми про них не завжди пам'ятаємо, особливо коли вигорання. Ми забуваємо, ми думаємо, що все от на тому зосереджується, що я роблю. Як ви думаєте, чому психіка працює саме так? Чому вона не шукає варіанти, а навпаки? Залишається, зациклюється на тих
в яких ми зараз живемо. А психіка, людина навіть дуже часто не знає, що вона вигоріла. І це було дуже дивно для мене, я якось собі в цьому зізнатися. І тільки після цього я зрозумів, що щось треба робити. А потім для мене було дуже якось дивно, що мені потрібна перерва, що мені потрібно відновлення. Я навіть слов таких ніколи не до себе не вживав. І десь неділю чи дві, тиждень чи дві, чи два, я просто намагався зорієнтуватися, що ж я хочу, що ж таке для мене відпочинок. Тобто в мене не було таких питань який до себе. У вас зараз близький приклад. Це ж, я думаю, більшість людей вас зараз розуміють, як ніхто. Так. Тому що зізнатися, по-перше, в собі, що ти вигораєш, що тобі треба відпочинок, та ти скажеш, та я сильний, я можу всі гори перевернути. Так. Як? А інша проблема, що люди вважають, що відпочинок – це там поїхати кудись на море. Так. Для якихось людей це так, але для мене це не є відпочинком. Мене відновлює інші різновиди відпочинку. А зараз що робити? Моря немає, тобто так, ми не можемо зараз так на море поїхати. Як тоді бути тим людям, які цілий рік чекали, що вони зможуть поїхати на море, а моря немає? От які ваші рекомендації? Пошукати ще якісь варіанти. Та басейн. Басейн. Монастирський острів наш. До речі, я там полюбляю бувати. А ще якісь бази. Малювати море. Я не знаю. Поговорити з тими, хто зараз на морі. І це якось надихає, бо в мене дуже багато клієнтів, які зараз за кордоном. І такого різноманіття, хто де, які моря, океани, дуже красиві міста, це мене надихає, бо я люблю красу, і це теж те, що мене відновлює. Тобто... Не знаю. Це, можливо, непогано, але краще побувати, ніж один раз побути, ніж 100 разів почути. Кому як. Так, якщо вас надихає, то це добре, а насправді треба шукати справді варіанти, які можуть вам допомогти. Так. І хоча б трошки відновлюватися. Масаж, сауна. До речі, ходжу зараз на масаж. Круто. Все фізичне, це дуже добре зараз. Пане Дмитро, наостанок від вас рекомендації, побажання, тому що вихідні. Можливо, люди за вихідні зможуть хоча б трошки відновити свої сили. Я бажаю, щоб кожна людина могла якось прислухатись до себе, виділити якийсь час для цього та задати собі питання, що саме мені потрібно для відновлення. Це буде дуже важливо. Знаходити, прислухатись, чути себе, бо багато хто і не чує. Йдемо, так, біжимо, спішимо, а треба трошечки хоча б зупинитися, щоб так акумулювати ту енергію, щоб вона давала нам більше результатів. Так? Ми ж хочемо так працювати і надалі, так, і бути здоровими. Так, а якщо нічогось не знайдеться, питайте у інших людей, як вони себе відновлюють. Не відпочивають, а відновлюють. Ось так. Дуже слушна така порада про відновлення. Будемо сподіватися, що наші глядачі також почули і будуть прислухатися до себе. Я вам дуже дякую за ці цінні рекомендації, за ваш досвід, яким ви поділилися сьогодні з усіма нами. І дуже хочеться, щоб цей досвід приніс і вам також результати, щоб, можливо, ви почули і побачили себе у цих розповідях і зробили для себе висновки, щоб ви були здоровими і, звичайно ж, мали можливість для відновлення та відпочинку. Отож, зустрінемося вже у вівторок о 13:30. Не перемикайтесь, дивіться телеканал «Відкритий». До побачення.